Дуже добре, Гуліє. А гостя завтрашнього шоу – Клео Деніл. Не забувай, Клео, ти все маєш робити по пам'яті. Жодних нотаток, жодних рецептів. Гаразд. Сімейні рецепти Деніл. О, привіт, подруга. Що? Розкажи мені все. Ні. Ні. Ні-ні-ні. Так, добре, можливо. І що ж тепер робити? У мене нема нічого. Гуліє, я дуже тобі вдячна, що дозволяєш мені скористатися своїми рецептами. Але я ніколи не зможу запам'ятати їх перед уроком. Привіт, дівчатка. Каро, як воно у таборі терапії? Немає слів, щоб описати. Я згадую число між... 6, 29. Супер круто. Скара Скрімс, наш телепат. Так. Я можу дати їй рецепти Гулії, і вона прочитає мені їх з іншої кімнати. Скара чудова дівчина. Але через те, що чує думки багатьох, їй важко зосередитись. Усе, що їй потрібно, це читати рецепт з картки. Що може бути простіше? Сьогодні я збираюся приготувати моє всесвітньо відоме шокострашне буфле. Гаразд, Скаро, просто читай мені інгредієнти. Добре, 4 склянки молока. Додаємо 4 склянки молока. 1 плитка свіжого натурального шоколаду. Ця дівчина була така гаряча, мені б знадобився галон рідкого азоту, щоб остудити її. 1 галон рідкого азоту. 1 галон рідкого азоту. Цього 24-го я зітру в порошок. 24 чашки порошку, 11 браслетів і 1 телефон. Тепер я поставлю це у піч і зачекаю лише декілька хвилин до приготування. І отримую свою 5 з плюсом. Всі на вихід! Воно зараз! Я відчуваю, що ти засмучена. Для цього телепатія не потрібна.